Всім привіт! Ми знову з вами записуємо наступний епізод. Так, в попередньому ми вивчали основи, базові, скажімо так, можливості нової для нас мови програмування Dart для того, щоб писати суперкруті застосунки на Flutter. Тож, давайте повернемося до серверної частини. Ні, ми серверну частину не розглядали. Ми розглядали щось. О, наче в цьому місці ми зупинилися минулого разу. Так, я рефрешну, тут у нас десь лісти. Так, прикольний тюторіал, можна відразу і тестувати той код, що буде працювати. Так, але ми вже розглянули відмінність у списках функцій map та for each. Так. І я вам казав, а давайте заюзаємо дві функції for each, що буде в результаті. Ого, відразу error. Тому ми навіть не зможемо використати у списках функцій. Але ми з вами знаємо, або не знаємо, або хтось з нас не знає, можливо ви, можливо я. Але прикол у чому? Це дуже схоже на концепцію роботи стрімів, так? Потоків даних, які обробляються за допомогою декількох категорій або класів методів. Типу є конвейерні методи, ну я не пам'ятаю, як точно вони називаються, тобто вони дозволяють повертати результати своєї трансформації, обробки даних у списках в форматі потоків. А деякі є термінальні, типу, я не пам'ятаю, як вони точно називаються, методи, які нічого не повертають, а просто є завершальними, скажімо так, в процесі конвейерної обробки потоків. Ось, скоріш за все, for each належить саме до такого термінального класу методів, тому відразу у нас і вилітає error, що метод void, типу, який у нас for each, не може бути використаний для наступного методу. Окей, рухаємося далі. Побачили так, що зі списками ми можемо працювати з методами map та for each. Але, скоріш за все, потрібно буде ще подивитися, які там є методи. Тому що їх там дуже багато, як мінімум, там має бути якийсь find. Так, то в нас були анонімні функції. І ми переходимо до наступного сніпету, в якому ми хотіли б розглянути, що якщо функція містить лише один вираз або оператор повернення, да, якийсь, то ви можете скоротити запис анонімної функції за допомогою нотації зі стрілками. Так? Тобто for each, або бачите, у нас тут один оператор item to uppercase та що там, print. Так? То можна не писати ці фігурні скобки, а заюзати стрілочні функції. Лексичний обсяг. Як це англійською? Lexical scope. О, а тут уже в нас щось попахує кложерами, так, з замиканнями. Тож, давайте дивитися, що за лексичний обсяг, чи лексична область видимості. Dart – це мова з лексичної області видимості, що означає, що область змінних визначається статично, просто компонуванням коду. Ви можете слідувати за фігурними дужками назовні, слідкувати. Тобто зсередини одного блоку можна бачити зовнішні, ну, в принципі, в JavaScript та TypeScript також, так само. Можна дивитись, чи є змінна у скоупі назовні. Тобто це у нас якийсь вкладений скоуп, так? А ось це inside function, а верніше це inside nested function, а це inside main.
Тобто, і ми бачимо, що це рівень цієї функції, так, це рівень вище, це рівень мейну, так, а це взагалі поза мейну. От якщо б взяти ось цей шматок, ще й запустити попередньому сніпеті. Так, і подивитися, що буде. Але є якась інфа. Наче issues. Try removing the declaration my function. Ага. Навіщо? Що робить функція assert? Вона щось робить. Якщо я замінив на print. І натиснути run. Ого, Dart щось не вміє робити. Що? Угу. Reset. Щось якось цей сніпет, якщо цей запустити, працює лише в одному варіанті. Окей. Тоді будемо просто розуміти, що можна використовувати, тобто всередині функції nested function буде доступні всі ці зміни, які ззовні. А ось, наприклад, цікаве питання, чи буде всередині myFunction використана доступна зміна, яка inside? Скоріше за все, ні. І для того, щоб вона стала доступною, нам потрібні лексичні замикання. Давайте ж перейдемо до розгляду. І не забудемо вивчити потім, що таке assert, що воно робить. Просто перевіряє значення, чи що. Dart assert. Ну, Stack Overflow краще за офіційну документацію. Тобто вона просто тестує якісь умови під час дебагінгу або development. Тобто може порівняти, може щось вивести. І прикол у чому? На рівні продакшену, тобто якщо ви, ну, основна проблема розробників, вони залишають методи принтів, там консоль-логів, там всього чого завгодно для виведення інформації. Під час дебагінгу можуть забути видалити в продакшені, потім це буде трошки тормозити код, виконання коду. Ось, і тут прикольна фіча, що якщо ми пишемо це все через асерти, лише щоб поперевіряти значення, так, то сам production mode, так, вашого проєкту потім ігнорується. Дуже прикольна штука, можна не видаляти, типу, шматки коду для дебагінгу. Але це не дуже гарна методика. Мається на увазі залишати assert. Окей. Лексичні замикання. Що таке замикання? Це функціональний об'єкт, який має доступ до змінних у своїй лексичній області, навіть якщо функція використовується за межами початкової області. Функції можуть закриватися над змінними, визначеними в оточуючих областях. В наступному прикладі makeAdder фіксується зміна addBy, тобто додана кимось, ну, типу, додати кимось. Куди б не йшла повернута функція, вона буде запам'ятовувати оцей addBy. Пам'ятаємо, що function – це тип. І коментар до функції цієї каже, що буде повертати функція, яка додає щось до аргументу функції.
Тобто це аргумент. Тобто формується така невеличка стрілочна функція, яка потім може бути використана в якості змінної. Да? Бачимо, що ми створюємо функцію add by 2 і add by 4. І передаємо makeAdder 2 і 4. Тобто будь-яке... значення, яке потім передається до цієї функції, яка створює додавач, так, буде збільшуватись на це значення. Тобто ми спочатку створюємо цей додавач, так, додавач двійки, додавач четвірки. І потім до цих додавачів, так як до назв змінних, типу функція, ми викликаємо оператор виклику функції круглі дужки, передаємо туди аргумент, який вже буде не оцим add-by, щоб ви зрозуміли. Ну, ви і так вже догадуєтесь, що це буде оцей i. Ось, але на момент компіляції, так, буде статично зафіксована ось ця ось структура функції, яка буде до двійки додавати новий аргумент, або трійку, або якесь інше число, яке тут передасться в якості аргументу. Так само і до трійки буде додаватись четвірка. Так, коли ми створимо додавач в лапках четвірок. Це в нас. Тобто, в чому прикол? Ми область видимості оцієї функції, так, оцих дужок, замкнули всередині, ну, цієї стрілочної функції. Тут можна було б створити дужки, якщо б тут було б більше операторів, але ось у цьому скопі, скажімо так, лексичному, то тут буде доступна зовнішня зміна, яка є аргументом функції makeAdder. Я думаю, для вас це не новина, тому що в JavaScript саме так працює один з найпростіших варіантів замикання. Є там інші варіації. Як перевіряти тепер функції на рівність? Ось приклад тестування функції верхнього рівня, статичних методів та методів екземплярів класів на рівність. Це top-level function, так, foo. Це статичний метод bar, баз якийсь метод екземпляру, так, instance метод. Потім в нас є головний метод, де ми створюємо якусь зміну x, типу функція function. Так, і до функціонів ми потім привласнюємо оцей foo і порівнюємо foo з x. Так, потім привласнюємо до x значення методу екземпляра класа. А, береш статичний метод. І потім створюємо два інстанси класа v та w, потім до y привласнюємо w, а до x привласнюємо метод екземпляра w, і потім отримуємо такі особливості, що замикання посилається на ті самі інстанси. Так. А де тут замикання вони виконували? Цікаво, цікаво. Можливо, тут замикання. Тому методи будуть дорівнювати, але якщо ми порівняємо y bus та w bus, то замикання буде посилатись на різні екземпляри класів v та w. Так, ну, скоріше за все, тут десь замкнені було. Ось, то вони будуть нерівними, тому що це різні інстанси, різні екземпляри класу A. Ось, але демонструє цей приклад,
замикання областей видимості класів на рівні привласнення одного екземпляру в іншого. Тепер в нас повернуті значення. Усі функції повертають значення, якщо значення, що повертається, не вказано, оператор returnNull спрацьовуване явно додається до тіла функції. Тобто, якщо ми так ось визначили функцію, то вона повертає null. Оператори, ну, я думаю, що після двох знаків питання у вчорашньому попередньому епізоді нас вже нічого не злякає, навіть із знаку оклику, хоча є якийсь каскад. Що за каскад? А так, в принципі, синтаксис схожий на інші мови програмування. Наче нічого складного. Скобочки оці так круглі додають. Читабельності нашому коду, але можна написати без скобочок. Але трошки незрозуміліше буде. Ну, типу, harder to read. Арифметичні оператори ті самі, що й усюди. Так ми їх будемо. Ну, на четвертому курсі можна ці штуки вже скролити. Так що це в нас оператори перевірки типу. Так, це ми дійшли з вами до операторів. Умовні вирази, там нічого суви порозрядні не будемо детально розглядати, тому що з бітами та байтами давно вже не працювали, але заскріншотьте цю штуку, бо тут навіть є triple shift або unsigned shift. Ось, умовні вирази ми розглянули вчора. Ось каскадна анотація дуже цікава. З точки зору синтаксису Dart, так? Тому що в інших мовах я такого не зустрічав, не пам'ятаю. Можливо, забув, а можливо, не знав. Каскади. Це якісь круглі дужечки з двокрапками. Дозволяють виконувати послідовність операцій над одним і тим самим об'єктом. Тим же об'єктом. Окрім доступу до елементів екземпляра, ви також можете викликати метод екземпляра того самого об'єкта. Це часто економить вам крок створення тимчасової зміни та дозволяти писати більш плавний код. Ага, це от то, що я типу казав. Що є якісь конвейери, але то списки були, послідовно можна викликати. Ну, то просто, скажіть за все, ланцюжок. Так без створення проміжкових змінних, а тут вже якийсь каскад. Тобто в нас є екземпляр класу Paint, і потім ми щось двокрапочка-двокрапочка color привласнюємо colors black, stroke cap чи round, stroke width 5 пікселів. Конструктор Paint повертає об'єкт класу Paint, як код, який слідує за каскадною нотацією, працює з цим об'єктом. Так. Ігноруючи будь-які значення, які можуть бути повернені. Попередній код еквівалентний цьому коду. Тобто це нам трошки звичніше було, так? Щоб не писати кожного разу зміну цю, ну, об'єкту класу, екземпляр класу, так, Paint. Ми можемо ось так через два крапочки написати. Ну, в принципі, прикольно. Це як два знаки питання, тільки дві точки. Але прикольно. Але якщо в нас nullable, так, якийсь цей потенційний, ні, брешу. Якщо об'єкт, з яким працює каскад, може бути нульовим, так, мається на увазі ось ця штука. Тобто вона може в якомусь get an object, тобто query selector, тобто ми за якимось ID-шником шукаємо щось там. Не знаю, звідки ID-шники в Dart чи в Flutter. Але, мабуть, вони там будуть. Тобто цей query selector нам повертає якийсь об'єкт,
І цей якби селектор може бути присутнім в якійсь розмітці, маркапі інтерфейсу, може і ні, з якоїсь там причини. То якщо не знайде цей метод query selector, query selector, цей селектор, то він поверне null. І для того, щоб потім не закрашувалось нічого, то ми можемо просто написати знак питання, що може повертати там в якійсь причині null, з якоїсь причини. Ось, і потім ми до нашого там якогось конферма можемо застосувати привласнення значень властивостей. Тобто там може бути текст confirm, потім до класів ми будемо додавати, що там important клас має бути, і listener якийсь кліка. І там scroll view. Ще викликати будемо цього якогось об'єкта. Попередній код еквівалентний. Ага, це у нас якийсь button, типу підтвердження. Так, але нам не потрібно взагалі створювати цей button. Так, але бачимо, що ми вже тут пишемо один раз знак питання замість двох або чотирьох конкретно тут. І scroll interview – це перескрольнути ще кудись там. Ну, типу, коли ми натискаємо scroll confirm десь там, то якось маємо скрутись до чогось там вверх, або до якогось іншого елементу. Можливо. Також можна гніздити каскади. Ого! Як це англійською? Nest cascades. Угу. Ну, давайте спробуємо дати український еквівалент гніздити. Тобто вкладати. Так, вкладений. Можна один каскад вкладати в інший каскад. Так, тобто, якщо в нас є якась суперфінальна зміна адресбук, тут у нас є ось ця штука. Ми викликаємо адресбук builder, який нам повертає адресбук, скоріш за все. Так, і в цій адресній книги буде ім'я, що це адресна книга Євгенії. Так, email evgeny.example.com і телефон. Але телефон ми також маємо забілдити за допомогою каскаду. І, власне, створюємо ще, викликаємо конструктор phone number builder, так, і привласнюємо там number і label телефону. Так, що це домашній телефон, номер там такий-то, такий-то. І викликаємо build. І потім ще після того, як виконали виклик phone number builder, ми ще білдимо весь адресбук. Прикольно, але це вкладений каскад. Або ось це. Ну, наче нічого складного. Будьте обережні, створюючи свої якісь каскади на основі функції, яка повертає фактично якийсь об'єкт. Наприклад, наступний код у нас чомусь працювати не буде. Так, ось цей. Тому що sbwrite повертає нам void, і ми не можемо побудувати каскад на базі void. Якось таке цікаве пояснення, що не можна на базі void будувати каскади, тому що повертає нічого. У нас був цей приклад, коли я намагався два підряд викликати форича у лісті. Інші оператори. О, давайте все ж таки звернемо на це увагу. Так, оператор виклику функції або застосування функції. Оператор доступу до елементів масива. Квадратні дужечки. Або оператор створення. Це у нас що? Якогось списку, так? Я кажу масив, але насправді це можливо якийсь підрядковий, як англійську, sequential, subscript, conditional subscript.
Доступ до членів. Так, дівчатам недоступний цей оператор, як то кажуть. Далі в нас, якщо... А, ну, можливо, це сексизм, вибачте мене за такі жарти, а це оператор для дівчат. Якщо немає доступу до членів, то можна писати питання, точка. Далі, оператор нульового твердження. Ну, нульове як нульове. Десь в попередньому епізоді ми розглядали, коли саме там пишеться цей знак оклику, типу... Давайте підсумуємо. Приводить вираз до його базового типу, що не допускає значення null, створюючи exception, під час виконання якого приведення не вдається. Тобто foo знак оклику bar, assert foo не є нульовим і вибирає властивість bar. Якщо немає foo, якщо не foo має нульове значення, в цьому випадку створюється виняток під час виконання. Ну, тобто додавати винятки до нульових операцій з нульовим, потенційно нульовими значеннями. Так, тобто у вас nullable якийсь об'єкт або зміна, тобто може теоретично містити нулі, а є ці функції, які не можуть мати містити або використовувати зміни, які можуть мати нулі. І тоді, якщо ми захочемо прям типу стверджено це задекларувати, то ми ще ставимо знак оклику. Ось. Ну, як би пояснити це таке. Цю синтаксичну конструкцію. Ну, типу, коли ви не впевнені, да, в чомусь, то ви так задаєте або відповідаєте з запитанням, так, з якимось таким. Ось, а коли ви там кричите, так, то ви вже впевнені в чомусь, тому, типу, коли ви не впевнені, що там щось може бути там null, то знак питання. Якщо ви стверджуєте, так, що там у вас null можуть бути, але не хочу, щоб там були null, типу так, то ви ставите знак оклику, і це там перетворює вираз до виразу, який не може містити null. Так, інструкції керування. Ну, все рівно всі ці оператори потім будете детальніше дебажити на практиці, щоб у себе в пам'яті якось це закарбувати. Просто я з цим стикався у Котліні. Якщо я не брешу, значить так, або в якійсь іншій мові, чи в Swift-і. Ну, скоріш за все, в Котліні, або ще десь. Не пам'ятаю точно де, скоріш за все, в Котліні. Так, там так само виглядає синтаксис. Ось, і там, типу, у певних операторах, типу, не допускалося. Або в Angular, у TypeScript, скоріш за все. Ну, десь там. Ось, але... інструкції потоку керування. If else розглядати не будемо. For – суперкласний цикл 150 років. While та do while. Break continue – зрозуміло. Switch case – також зрозуміло. Assert – ми тільки що переглянули, що це за функції. Так, exception. Давайте це все пропустимо. І подивимося, що це за заняття. Так, що це за, як переглядається англійською? А, заняття — це класи. Ух ти, прикольно. Нарешті ми розглянули базові функціонали і перейшли до класів у Dart. Оператор доступу до членів класу, так? Ми вже розглянули це точка. І це не лише до членів, а ще й до методів доступ. Тож, Dart – це об'єктно-орієнтована мова з класами та наслідуванням або спадкуванням на основі міксинів. Якщо ви пам'ятаєте, то деякі мови базуються на успадкуванні на основі прототипів, так, типу JavaScript і, можливо, TypeScript, хоча можу брехати, JavaScript точно.
Тому це цікаво, що це за наслідування на основі міксинів. Кожен об'єкт є екземпляром класу, і всі інші класи, крім null, походять від об'єкту. Успадкування на основі міксину означає, що хоча кожен клас за винятком якогось топ-левелу класу або батьківського класу та об'єкту, має рівно один суперклас, тіло класу можна повторно використовувати в кількох ієрархіях класів. Методи розширення екстеншенів, так. Це спосіб додати функціональність до класу без зміни класу чи створення підкласу. О, а це я не пам'ятаю, де, наче в дотнеті було, в C-шарпі. Ось, і чому мені це трошки здалося дивним, тому що зазвичай, коли ви пишете код, ви звикаєте, що у вас декларація якогось об'єкту або там екземпляру класу, просто декларація класу, так, є в якомусь одному методі. Так, а коли ви робите ось ці міксини, так, то ви, це означає, що десь в якомусь іншому місці ви можете прописати якийсь блок коду, так, розширюючи функціональність класу. І це розширення буде не в одному місці. І тобто, коли потім вам потрібно буде дізнатись про повну функціональність цього класу, то вам потрібно не в одному місці дивитися, а в двох. В головному, там, де він там був вперше описаний, та де ще, ну, а якщо два чи три рази хтось екстеншени дописує, то це трохи потім впливає на читабельність коду. Ну, це моя така суб'єктивна точка зору. Скоріше за все, не просто ж так чуваки вводили ці особливості. Тож, можливо, комусь так розширювати класи зручніше. Окей, об'єкти мають члени, ну, мається на увазі, скоріш за все, це атрибути класів. Так, у точки є координати, тобто Y – це член класу. Коли ви викликаєте метод, ви викликаєте його в об'єкті, метод має доступ до функції і даних цього об'єкту. Використовуючи точечку, крапочку, так, крапку, вибачаюсь, для посилання на зміну екземпляр або метод. У точки є Y або є distance to і там наступна точка. Тобто це атрибут класу, це метод. Ну, наче інтуїтивно зрозуміло, якщо P у нас може бути нулем, то ми ставимо знак питання. Якщо чомусь ми вирішуємо, що P, яке у нас може бути нулем, немає в якомусь винятку або виключеній ситуації, виняткової ситуації бути нулем, то ми ставимо ще знак коклику і все топчик. Використання конструкторів таке ж саме. Єдине, що іменовані в нас, ми розглядали аргументи функцій. Так, це прикольна штука. Наступний код має той самий ефект, але використовує не обов'язкове new слово. Тобто воно є не обов'язковим. Хоча схоже на всі інші мови програмування. Деякі класи надають постійні конструктори. Щоб створити константу часу компіляції, за допомогою константного конструктора вставте const в ключове слово, так, перед назвою конструктора. А оце ось трошки незвично. Ну, але константу під час часу компіляції. Побудова двох ідентичних констант часу компіляції призводить до єдиного канонічного екземпляру. Прикольно. Хоча типу різні, але const immutable. Point. Ну, immutable point – це, скоріш за все, просто вигадане ім'я для того, щоб вона пояснювала функціональність. Тобто, імутабельний – це той, що не змінюється. Але при цьому, бачите, якщо їх порівняти через якийсь метод identical, то вони, типу, the same. Чому? Тому що, наприклад, з точки зору даних, які вони використовують, то це, типу, одна і та ж сама інфа, так?
Тому вони чомусь однакові. У постійному контексті ви можете опустити конст перед конструктором або літералом. Наприклад, подивіться цей код, який створює пару констант. Тобто const, point and line, потім знову const, const. Так створює точку. А це line, лінія, де const, потім знову список з двох константних, але відрізняючихся значеннями immutable points, так, точок якихось, немутабельні. Якщо пропустити всі ключова, крім першого const, only one const, ми можемо пропустити, і це, типу, буде ідентичним? Можливо. Тобто не можна буде змінювати ні значення поінту, ні значення у поінті, так, ну, або не типу. І та сама нічого не можна буде, повністю нічого не можна буде змінювати в лайні, як і самий, власне, point and line. Якщо постійний конструктор знаходиться поза постійним контекстом і викликається без const нього, то він створює не постійний об'єкт, тобто змінний, але вона там якась частково не постійна. Хоча бачите, що не опустили const, а дані самі одні й ті ж самі, але це різні інстанси чомусь. Прикольно. Лише відрізняється словом const, так, на відміну від цього прикладу. Ці особливості потрібно знати, так і потім їх дотримуватися. Отримання типу об'єкта. Щоб отримати тип об'єкта під час виконання, ви можете використати object, властивість runtime type, яка повертає type об'єкту. Тобто, якщо ми десь там створили A і потім запринтили, то ми можемо подивитися, який в А буде тип. Використовуйте оператор перевірки тип, а не runtime type, ну, який у нас оператор перевірки типу, це is, да? Ось. То він більш стабільний, але можете там в якихось виняткових випадках використовувати ще runtime type. Змінні екземпляра. Екземпляра змінні. Тобто в нас є якийсь клас, так і ми там декларуємо змінні. X, який initial, Y, який initial. І declare Z, який initial zero. Усі ці неініціалізовані зміни, ну, це ми пам'ятаємо з попередніх епізодів, вони автоматично для них генерується наявний метод get. Так, отримає нефінальні змінні late, final екземпляра та змінні екземпляра без ініціалізаторів генерують наявний метод встановлення setter. Потім подивимось getter та setter, де вони. А щось вони десь не тут. Або тут. Давайте глянемо getter-setter-и. А, то ми дійдемо ще до цього. Тобто в нас є клас точка,
XY null, потім створюємо точку, потім ініціалізуємо X. Так, то тут буде відразу використовуватись. Ну, ми думаємо, що це отримаємо типу доступ до value безпосередньо, а насправді ми викликаємо getter. Так, а тут насправді викликається setter. Змінні екземпляри можуть бути final, і в цьому випадку вони повинні бути встановлені точно один раз. Так, ініціалізація змінних final, які не є late екземплярами, під час оголошення за допомогою параметру конструктора або за допомогою списку ініціалізаторів конструктора є клас, якась оцінка профайлу, name, дата, початку оцінки, потім конструктор, який може отримати this name, потім ще якийсь цікава синтаксична конструкція. Profile mark, значить також конструктор, але типу unnamed викликається. Тобто без аргумента, або це метод якийсь. Цікаво. Якщо вам потрібно призначити значення final зміни екземпляра після запуску тіла конструктора, то ми скористаємося одним з цих способів. Factory Constructor та просто бути обережними. Не використовувати, намагатись не використовувати публічні late final поля без ініціалізаторів. Так, ну, це я перекладаю англійською Slack у посиланні. Конструктори. Іменовані конструктори, найпоширеніша форма конструктора, генеративний конструктор, створює новий екземпляр класу. This зрозуміло, що тут. Якщо final, то там якісь особливості. Це, бачите, named constructor. Ми бачили unnamed, якийсь метод після назви типу конструктора. І ми бачимо, що після двокрапочки йде якась ініціалізація з зовнішніми змінами всередині класу. Я колись давно це бачив у C++. Можливо, брешу. Так, і це іменовані конструктори. Пам'ятайте, що конструктори не успадковуються, а це означає, що іменований конструктор суперкласу не успадковується під класом, якщо ви хочете, щоб під клас був створений з використанням іменованого конструктора батьківського класу, або синонім батьківського – це суперклас, то ви повинні реалізувати цей конструктор в підкласі. І тут не зрозуміло, чи заімплементити, чи просто як викликати як якийсь супер. Виклик нестандартного конструктора суперклас. О, тут йде далі прикольніше. Це можуть вас запитати на будь-якій співбесіді на Flutter девелопера. Так, дуже полюбляють задавати питання по ієрархіях наслідування. І питати, ось тут один клас наслідується від одного, а той реалізує ще 100-500 інтерфейсів, які наслідуються там в якихось від інших 500 класів. І питають, а що тут в результаті буде? І ти маєш у собі в голові десь пробудувати в своїй фантазії всі етапи ініціалізації конструкторів. Ну, згадуючи інші мови програмування, я буду казати C++, то є певний порядок спрацювання конструкторів. Ось, між батьківськими класами, дочірніми класами. Ось, ці всі тонкощі потрібно пам'ятати, щоб не завалити це питання на співбесіді. Ось,
За замовчуванням конструктору підкласів викликає безіменний конструктор суперкласу, тобто unnamed, там, що ми є, можливо, це воно бачили там зверху, без аргументів. Конструктор суперкласу викликається на початку тіла конструктора, якщо, ну, як і в інших мовах програмування, так, використовуючи список ініціалізаторів, він може, він виконується перед викликом суперкласу, підсумовуючи порядок виконання такий, підсумовуючи. Список ініціалізаторів, конструктор суперкласу без аргументів, конструктор без аргументів головного класу. Оце про цей приблизно порядочок, я вам і натякав, так, але якщо там декілька класів або декілька рівнів ієрархії, то потрібно ці три кроки пам'ятати. Ініціалізатори, конструктор суперкласу без аргументів і потім поточний клас. Якщо суперклас не має безіменного конструктора без аргументів, тоді ви повинні вручну викликати. І це ось у нас і називається оператор двокрапочка. Так використається. Ну, це умовно кажучи, оператор двокрапка, так? Просто після синтаксично після двокрапки. Тобто ось тут, так, десь у нас ось тут. Це насправді ми що робимо? Викликаємо конструктор суперкласу. Але тут немає суперкласу. Тож це конструктор без аргументів головного класу. Або просто конструюємо. Ні, це іменований, це пишеться, що це іменований конструктор. Але знаєте, що коли ви будете писати двокрапочку після якогось конструктора батьківського класу, то це буде означати, що ми ініціалізуємо, так? Або викликаємо якісь конструктори суперкласу. Так, безпосередньо перед тілом того конструктора, який в нас присутній. Ну, давайте зараз подивимося ще. У нас є person, тобто це батьківський клас. І в нас є метод у person, скоріш за все, це метод. Так. Який собі from.json, який отримує якийсь map, так, ключ значення, колекцію даних. І потім ми просто виводимо, що ми в персоні. Так, просто декларація того, де ми будемо знаходитись під час компіляції або спрацювання коду. Потім ми беремо і наслідуємо від особи, так, якогось співробітника, employee. Person doesn't have the default constructor, тобто немає дефолтного ніякого конструктора, є ще і first name, який може бути стрінгом nullable. І дефолтного конструктора нема, тобто відразу якийсь метод, і дефолт, і нема дефолтного конструктора, хто ж так пише. Тож ми маємо, і ми при цьому можемо викликати супер, використовуючи ключове слово супер, батьківський клас, і в нього відразу викликати метод from.json. Тобто, employee.from.json, ми отримуємо доступ до суперу, супер, дивимо, ну, тобто до батьківського класу. Чомусь цей супердата, чомусь. Тут ще зрозуміло, що це буде викликаний ось цей метод, так, у персона, тому що супер, так, тут зрозуміло. А чому тут супердата буде братись. Це дуже цікаво. Таке я бачу вперше. Ось, але бачимо, що тут двокрапка. І це буде означати, що ми спочатку оце ми будемо викликати, можливо, ось цей метод inPerson. Так, а потім буде викликатись після двокрапочки. Але
але всередині employee, бо тут пишеться in employee. Тож, потім, коли ми створюємо і передаємо сюди пустий map, ну, без якихось там параметрів, просто пусті дані, і спробуємо вивести print employee, то в нас спочатку покажеться in person, а потім in employee. А як воно ще виведе instance of employee, це цікаво. Тому натиснемо run і подивимось. Бо принта лише 2. Ого. Прикол. А, береш у принта 3. Ось це третій принт. І він скаже, що це employee у нас. Так. І цікаво буде, що, якщо поміняти місцями. Чи буде це супервеликим крашем? Ну, синтаксично такого, мені здається, взагалі не можна писати. Тут повний крінж. Так, не можна. Тому що він не зрозуміє, де ж той метод from JSON, якщо він не визначений. Але що ж це ми робимо? Цей об'єкт, верніше, аргумент функції employee from JSON, ми будемо передавати до superdate, або до параметра, який неявно визначений у скопі person. Хоча він є взагалі просто аргументом функції. Але при цьому він може бути доступен через оператор data. Через оператор доступу до конструктора батьківського суперкласу. Хоча я чогось думав, що це типу лише аргумент буде доступний лише всередині тіла функції from JSON. Прикольно. Тобто якесь замикання. Але. Трохи незрозумілий синтакс і заплутаний. Тому я зависаю. В наступному прикладі конструктор для класу employee викликає іменований конструктор свого суперкласу. Так, оскільки аргументи конструктора суперкласу оцінюються перед викликом конструктора,
клас аргумента може бути бути такий вираз, як, наприклад, виклик функції. Тобто щось там в employee. Потім після двокрапочки можна викликати то якщо тут не передати у поточному класі, то можна передати ось тут. До речі, якщо так написати. Крінж якийсь. Добре, рухаємося далі до синтаксичного цікавенько. Щоб уникнути необхідності вручну передавати кожен параметр у виклик суперконструктора або у виклик конструктора суперкласу або батьківського класу, ви можете використовувати параметри суперініціалізатора. Так, для пересилання параметрів у вказаний або якийсь типовий конструктор супербатьківського класу. Цю функцію не можна використовувати з конструкторами переспрямування. Параметри суперініціалізатора мають подібні синтаксис і семантику до ініціалізації формальних параметрів. Тобто є якийсь вектор, який має x, y, і ініціалізується, і має конструктор з такого чину. 3D-вектор наслідується від 2D-вектору, і бере значення з параметрів ініціалізації суперкласу x, y, супер x і супер y, а z бере з s. Forward the x and y parameters to the full superconstructor like vector final double x, final double y, this z. І потім викликати супер XY, тобто ось цей конструктор, тому що ми на суперкласі. І тоді ці значення будуть передаватись сюди. X, Y, потім з виклику якогось конструктора. Параметри суперініціалізатора не можуть бути позиційними, якщо виклик суперконструктора вже має позиційні аргументи, але їх завжди можна зробити іменованими або required позиційними, тобто обов'язковими. Якийсь вектор, клас вектора 2D, потім кажемо, що це у нас іменований, з позиційними, обов'язковими якимись полями ZSX і required ZSY, Y. І потім ми викликаємо трошки інший супер в порівнянні з попереднім прикладом, закоментованим, так. Але можемо іменувати їх. Так що ми ініціалізуємо лише X. Але при цьому для побудови, вірніше, брешу тут вже не конструктор, а десь в якомусь методі площини якоїсь, так? На осях у межах вісі Y та Z, так, то ми викликаємо супер Y, супер Z, і передаємо, і вони якось застосовуються, при цьому ми ініціалізуємо у суперкласі X, а Y автоматично підтягнеться звідси. Можливо. Список ініціалізаторів. Окрім виклику конструктора суперкласу, ви можете ініціалізувати змінні екземпляра перед виконанням тіла конструктора. Розділяйте ініціалізатори комами. Тобто це ініціалізатори.
Але на місці ініціалізації можуть бути виклики з конструкторів суперкласів, батьківських класів. Тут супер, там супер. Особливо тут супер. Так. Весело. І сидиш і думаєш, як воно тут заплутано та так виглядає. А є ще й просто ініціалізатори, тобто. Ініціалізує список, встановлюючи інстант екземпляр змінних до виклику запущеного баді. Ну, як запуститься тіло конструктора або методу. Ось тіло методу. Так. Тут у нас буде якийсь JSON, який буде в форматі рядок double. І ми з цього JSON аргумента можемо ініціалізувати змінні X та Y точок. І потім вивести їх. В інтерполіваному рядку методі в тілі методу. Права частина не має доступу до ZIS. Яка права частина? А, ось ця. О, слушне попередження. Так, під час розробки ви можете перевірити вхідні дані з допомогою cert у ініціалізаторах. Угу. Бачимо, що ми тут підключаємо бібліотеку для роботи з математикою якоюсь. Відразу інформаційні якісь попередження. То давайте запустимо точку. І, до речі, зверніть увагу, що то все призначається без тіла конструктора. Бачите, що тут двокрапочка, далі йдуть ініціалізатори і все. В ініціалізаторах можна виконувати невеличкі математичні функції. Так, тобто корінь, квадрат відстану між там координатами кнопок. Ой, точок, брешу кнопок. Пойнтів. Тобто, типу, calculated field виявляється, або initialized. Але є ще, там, скільки у нас часу? Ого. Так, в нас ще хвилин 20 є. Але, крім суперкласів, ініціалізаторів, є ще переспрямування конструкторів. Іноді єдиною метою конструктора є перенаправлення до іншого конструктора в тому ж класі. Тіло конструктора переспрямування порожнє. Виклик конструктора використовує ZIS замість назви класу, з'являється після двокрапочки. Тобто можна ще й перенаправляти на якийсь інший конструктор ось цей. Так? Який знаходиться всередині того ж самого класу. Ну, прикольно. Постійні конструктори, тобто const, так, додається до... Бачите, клас називається mutable point, і тут є ще й const constructor. Якщо ваш клас створює об'єкти, які ніколи не... А, ого, то воно буде, цей конструктор буде створювати ніколи не змінюючіся базові точки, так? Відлік координат, 0,0 система координат, то той 0,0 має ніколи не змінюватися, і ми при цьому маємо зробити такий самий константний конструктор. Оце дар, оце він може. Згадуємо другий курс інженерії програмного забезпечення, коли ми з вами вивчали фабрики абстрактні, фабричні методи і так далі, тому подібне. Тож ця концепція зберігається і в Дарті, бореалізована, як це англійською,
Factory Constructors. Використовував ключове слово Factory під час реалізації конструктора, який не завжди буде створювати новий екземпляр класу. Наприклад, фабричний конструктор може повернути екземпляр із кешу. Ого. Або він може повернути екземпляр під типу. Ого. Іншим випадком використання конструкторів фабрики є ініціалізація кінцевої зміни за допомогою логіки, яка не може бути оброблена в списку ініціалізатора. Прикольно. В наступному прикладі логер – це фабричний конструктор, що повертає об'єкти з кеша. Пам'ятаєте, да, що таке кеш? Це щось збережене в пам'яті. Для наступних якихось обробок. Logger JSON from JSON, фабричний конструктор ініціалізує остаточну зміну з об'єкта JSON. Тобто логер просто бере з кеша, а це з якогось JSON, який там якимось чином отримується. Є зміна в логеру name, клас логер, журналювач або журнал для логування, або об'єкт, який веде журналювання, логер. В ньому є зміна mute, типу змінювати, так? False. І бачимо, що є приватна зміна кеш якась. Де вона? Ну, уявно якась. А ні, брешу ось. Кеш – це насправді асоціативний масив або мапа, ключем якої є string, а values є якийсь конкретний екземпляр класу logger. Ось. Ну і це ініціалізація цієї мапи. Потім в нас йде фабричний конструктор, так, factory constructor. Бачимо, що туди передається name, і в цьому фабричному конструкторі ми аналізуємо у мапі, у методі, верніше, в класі map є метод розмістити, якщо відсутній, так, якийсь об'єкт. І ми передаємо туди або name і перевіряємо logger internal name. Що це за internal? А в internal є ще якийсь приватний, бачите, метод, який повертає this name. І, до речі, мені, наприклад, синтаксично не зрозуміло, чому тут пишеться ключове слово logger. Можливо, це щось з конструкторів. Внутрішній якийсь конструктор, приватний. Але бачимо, що це, типу, схоже на якийсь інтерно. Окей. Тобто до кеша буде додаватись новий логер, якщо немає логера з таким же неймом. І ми перевіряємо, чи існує такий логер, застосовуючи до всіх логерів, які є в кеші, оцю перевірочку отримання нейму. Таким чином отримується ось ця final зміна, так? Окей, і далі в нас є ще один фабричний логер, так, фабричний конструктор, так, який який ініціалізує нашу зміну з об'єкта JSON, ну, ось на увазі name. Тому, коли ми передаємо, викликаємо конструктор фабричний from JSON, отримуючи туди в якості аргумента якийсь JSON, то ми з JSON витягаємо name, конвертуємо його в рядок, string,
і передаємо в дефолтний конструктор. Так. І при цьому в нас потім є в класі logger метод log вивести якийсь меседж. І якщо у нас не mute, то тоді не вимкнений, так, або заблокований. Обрешу м'ют, або не змінюємо. Тобто або зам'ютити, або дозволити, не дозволити. То ми публікуємо меседжі. Так, прикольно було б записати цей код в якомусь редакторі, але йдемо далі. Як можна викликати фабричний конструктор так само, як і будь-який інший конструктор. Є varlogger UI і, наприклад, button clicked, так? А є logmap, logger from JSON, а, ну це, що було клікнуто, так? Тобто ми або відразу передаємо цей name і спрацює один з фабричних конструкторів, який буде перевіряти в кеші щось. Шукати. Ось, а from JSON не буде шукати в кеші. Так, але, типу, викликаються так само, як інші конструктори, без ключового слова new і так далі. Ось, спочатку ми розглянули класи, так, дуже якось цікаво. Бо почали розглядати класи, потім якось перейшли до методів. Спочатку б розглянути, хоча змінні ми розглянули, змінні екземпляра. Так, це все easy було. Конструктори трошки складніші, погодьтеся. І тепер давайте розглянемо методи. Тому що ми, наприклад, плуталися, де, що це у нас? Це якийсь internal внутрішній private constructor, або це ключове якесь там суперслово, або якийсь внутрішній getter, який починається з назви класу, і дуже схоже, що якось там пов'язаний з цими, синтаксично пов'язаний з конструюванням. Так, і де ж тут зрозуміти? Ну, тут точно зрозуміло, що це якийсь метод. А чи метод SC, наче метод. А наче і щось internal. Окей. Методи екземплярів. Об'єктів можуть отримати доступ до змінних екземплярів. І this метод distanceTo в наведеному лише прикладі є прикладом методу екземпляра. Ну, тут наче так само, як і в інших мовах програмування. Так, є метод екземплярів класів, є оператори. Пам'ятаємо, що є дуже багато операторів, там менше-більше. Що це означає? Для того, щоб можна було використовувати оператори, ну, тобто ми можемо за допомогою оператора плюс, так, наприклад, скласти два цілих числа. А можемо скласти за допомогою перевизначення цих операторів, наприклад, скласти дві адресбук. От ви коли-небудь брали там фізично якийсь адресбук там з адресну книгу одного користувача і потім хотіли поєднувати з адресною книгою іншого користувача. Так? Ну, є такий, наприклад, кейс, коли там якийсь стартапер вирішив продати свій, наприклад, список контактів йому, ну, комусь, так? Йому заплатили кошти, він має, типу, автоматично синхронізувати до однієї адресної книги іншого, наприклад, стартапера, додати список контактів за адресної книги продавця цього списку контактів. Тож можна використати, наприклад, перевантаження оператору складання двох адресних книг. Ну, це я, звісно, дуже сильно так фантазую, але далі можемо побачити, що ми можемо їх оверрайдити, так?
Тут ми їх оголошення оператора ідентифікується за допомогою вбудованого слова оператор. Так. У наступному прикладі визначено векторне додавання плюс, віднімання і рівність. Але чомусь рівність в нас оверрайдиться, тому що, скоріш за все, воно десь вже визначення оператора в батьківських якихось там типу об'єктах вже реалізовано і хеш-код. Тобто це, ну, якщо пам'ятаєте, наприклад, Java, то там в батьків в об'єкті є там по дефолту реалізовані вже оператор equals і хеш-код. Ми стикалися в якихось епізодах по системному програмуванню у Spring Boot. А там був дуже веселий такий кейс, коли я вирішив не вагаючись заоверайдити ці операції, так, цих операторів або ці методи, і потім в мене не будувалися many-to-many relationships між entity, тому що я заоверайдив ось ці ось equals, так, оператор порівняння та хешколів. Потім довго-довго шукав цей баг. Окей. Таким чином, якщо провести аналогію між адресною книгою та якимось об'єктом вектор, то ми відразу можемо виконати операцію складання або віднімання векторів, і при цьому ще їх порівнювати можемо. Тобто, і ці, бачите, оператори раніше працювали в вашому досвіді на чому? На звичайних типах даних, а тепер можуть і на класах, так як користувацьких типах даних, які створює там програміст. Геттери та сеттери. Окей. Додається ключове слово get або set. Де там set? Ні, лише get. Так, а де set? У прямокутника є leftop with height, height, конструктор, потім getter, а ось setter, не побачив. Ось ключові get, set слова. Примітка, такі оператори як приріст, так, плюс-плюс, працюють належним чином, незалежно від того, чи явно визначено getter чи ні, щоб уникнути неочікуваних сайд-ефектів, оператор викликає getter рівно один раз, зберігаючи його значення в тимчасовій, який змінює. Так, abstract methods. Методи екземпляра getter і setter можуть бути абстрактними, визначаючи якийсь інтерфейс, але ж залишаючи його реалізацію іншим класом. Абстрактні методи можуть існувати лише в абстрактних класах, тож ми маємо їх описувати за допомогою ключового слова abstract. Щоб зробити метод абстрактним, використовувати крапку з комою. О, май гад. Серйозно. Тобто всюди крапка з комою. Цих методів, ну, це оператори. А, брешу. І тут це конструктор. Так, де той лог був? В класі. Ага, тобто дивіться, бачите, сигнатура функції є. Так, а тіла немає і крапка з комою. Ну, хтось це каже, що це так. Вони, ну, тут малося на увазі, що це не крапка з комою, так, а просто замість тіла методу. Угу. Тобто не дочитав до кінця. Ну, стикалися з абстрактними методами в інших так само. Лише сигнатура функції, а потім вона в тих класах, від яких наслідується, які наслідуються від поточного якогось доєра. Що за доєр? Доєр. Можливо, той, хто щось робить. Да? То там щось потім. Імплементація, реалізація. Тобто саме тіло потім визначається у класах, наслідниках, нащадках. Абстрактні класи. Створюємо абстрактний клас, має абстрактні методи, наявні інтерфейси.
Кожен клас наявно визначає інтерфейс, що містить усі екземпляри членів класу та будь-який інтерфейс, який він реалізує. Якщо ви хочете створити клас А, який підтримує API класу Б, ну функцію, так, якийсь поведінку, не успадковуючи реалізацію B, а клас А повинен реалізувати інтерфейс B. Клас реалізує один або кілька інтерфейсів, оголошує імплемент. Так. Ось це ключове слово, щоб реалізувати інтерфейс, і потім надаючи функціональність або API, або поведінку необхідних інтерфейсів. Наприклад, у нас є person і employee. Так, у нас був в попередньому employee, де ми там зависли на super.data та super.json якомусь типу ініціалізатора конструкторі, а тепер у нас ще є імпостер. Тобто є person, в нього є цей клас. Клас. Клас, що в нас є клас. При цьому в ньому визначається final string private name, тобто в інтерфейсі він наче цей метод, але буде видимим лише only, лише в цій бібліотеці. Ну, мається на увазі в якомусь контексті, скопі. Потім є конструктор цього класу, який отримує this private name. Використовує. При цьому пишеться, що конструктор не в інтерфейсі, тому що це конструктор. А ось метод. Ну, це метод. Який має які там вітання, до кого, і потім привіт хтось, до кого я звертаюся, ось має private name. Бачите, без this. І потім ми не бачимо ключового слова інтерфейс, так? Це наявні інтерфейси. А де інтерфейси? Ну добре, ми імплементуємо від цього класу і, типу, кажемо, що це ми наявно якийсь імплементуємо інтерфейс. При цьому ми визначаємо getter для private name в імпостері. І метод grid також схожий як в персоні, але інший текст. Так, інша поведінка, інша функціональність, будь-що інше. А імпостер, так, він не признається, хто він. Не пам'ятаю, як перекладається імпостер, але типу. На язиці крутиться. Той, хто нас передає. Самозванець. Українською. Самозванець. Дурило. Ну, дурило так дурило. Так. Окей, дурило. Дурило він не признається. Хто він, так? І пише, а ви знаєте, чи хто я. Тобто, і далі в нас йде ще метод grid_bob, який отримає щось, ну якийсь екземпляр класу, скоріш за все, person, але імпостер також person, імплементить наявно, реалізує наявно цей інтерфейс класу людина, особа. Тобто він каже grid_bob. І потім ми створюємо person Катерину, person ні, grid_bob.
А конструктор у нас є чи не є? Що тут було б виведено? От мені цікаво. Привіт. Боб, я Кеті. А другий би вивів привіт, Боб. Чи знаєш, хто я? Так, де б мені запустити цей код? Щоб просто зрозуміти, що ж воно виводить. Ну, можливо, хоча б є якийсь редактор. Ось тут. Run. Ну, да. Те, як ми і гадали. Тобто, hello, Bob, я Кеті, hi, Bob, чи знаєш, хто я? Тобто, імпостер, він не признається, хто він. І ми маємо здогадатись, хто цей імпостер. Хто нас обманює? Ось. І цю таку цікаву реалізацію можливо було б зробити. А, бачите, ми перезаписуємо getter name. Так, в імпостері, типу, немає ім'я, і він і перевизначається метод grid. Але визначається who. І завдяки тому, що імпостер неявно реалізує клас person як інтерфейс, неявно якийсь, так, то спрацьовують ці два методи. Сюди передається імпостер, і в нього name вже був. Окей, 18.02. Ми з вами зупинилися на наявних інтерфейсах. У нас залишилося розширення класів, методи розширення, перераховані типи enumerations, так, якихось. Судячи з транслейту українською, додавання функцій до класу як міксинів та змінні класу та методи. Окей, тоді в нас ще залишається матеріал до розгляду синтаксичної частини, яка описує об'єктно-орієнтовані методології, так, роботи з класами або взагалі ООП в Dart. Окей, на цій веселій ноті бажаю всім гарного робочого вечора і до наступного епізоду. До побачення. До побачення. До побачення. Льоня, ти був з нами.